Шанси завжди є, якщо виходити з інтересів дітей, в першу чергу батьків, педагогів, і та ініціатива, яку щойно ви повторили в своєму ефірі, міський голова сьогодні звернувся до уряду, і ми проводили консультації з профільним міністерством освіти про те, щоб дозволити принаймні початковій школі, так як і садочкам, повернутися до навчального процесу з наступного понеділка. Сьогодні засідання уряду, ми ще не маємо результатів, чи внесли зміни до постанови, яка вводить локдаун і обмежує навчання в школах. Але мені здається, що в будь-якому випадку потрібно виходити не з того, там, що хочеться керівництву, начальникам, чиновникам, депутатам, а виходити з інтересів киян, дітей, батьків. І той сюжет, який у вас був щойно, він якраз підтверджує те, що і дітям, і батькам, і педагогам було б комфортно і краще сприймалася б інформація після повернення до звичного режиму, принаймні в початкових класах. І нам це підтвердила Державна санітарна служба. Перед тим, як виходити з такою ініціативою зверненням до уряду, ми безумовно проконсультувалися із санепідеміологами, із лікарями і розрахували можливі ризики для розповсюдження ковіду. І таких ризиків мінімум. А покращення якості навчання для дітей, створення комфортних умов для батьків, для киян – це наша пряма функція. І саме тому з цією ініціативою ми сьогодні виходили на уряд. Ну, тобто самі школи готові прийняти першачків і запустити очну форму навчання для молодших класів? Чи все-таки можуть виникнути якісь складнощі? Можливо, знаючи про локдаун, запустили ремонти, економію опалення? Чи для шкіл це не проблема? Справа в тім, що локдаун регулюється постановою уряду, і вона обов'язкова для виконання усіма суб'єктами господарювання, незалежно від форм власності. Тому ми з такою ініціативою, власне, виходимо і говоримо про це публічно, але порушувати постанови уряду, звичайно, ми не маємо права. Тому ми сподіваємося, що міністр охорони здоров'я, який, по суті, ну, з усіх міністерств, це саме його функція прийняти або рекомендувати таке рішення. Ще раз хочу сказати, що освітяни, в тому числі і профільне міністерство, дивиться на це з розумінням з точки зору навчального процесу і не проти такої нашої ініціативи. Але знову ж таки потрібно, щоб підтвердження було від тих міністерств і того органу, тобто Кабінету міністрів, який повноважний приймати подібні рішення. Ми, звичайно, робимо усе для того, щоб життя комфортним було в столиці, безпечне і навчання було ефективне для дітей. Мені здається, що це було б логічно. Що ж, дуже дякуємо вам за вичерпні роз'яснення, коментарі, ну і що знайшли час для нашого ефіру. Нагадуємо, що про можливість повернути учнів молодших класів за парти ще до завершення локдауну говорили із заступником голови КМДА Валентином Мундриєвським.